У Франції допитали 91-річного лідера правих Жана Марі Лепена у справі про розкрадання європейських коштів. Звинувачення проти партії «Національний фронт», яку зараз очолює його дочка Марін Лепен, тягнуться вже кілька років. У чому саме підозрюють політсилу, розкаже Олена Абрамович. Коли тобі за 90 витримати понад 4 години допиту, не так і просто. Жан-Марі Лепен дуже стомився, зазначив його адвокат після візиту з ним до суду у п'ятницю. Сам Лепен прокоментував спілкування з суддями коротко. Слідчі судді ставили багато запитань стосовно справи, яку я вважаю політичною аферою. Це було дуже довго. Суть афери, каже Лепен, полягає у змові, яка буцімто мала місце кілька років тому між тогочасним міністром юстиції Франції Крістіане Табіром та президентом Європейського парламенту німцем Мартіном Шульцем. Вони взялися переслідувати євроскептиків, переконані у партії «Національний фронт». Політичну силу обвинувачують, що кошти, передбачені на роботу депутатських асистентів у Брюсселі, витрачалися на фінансування партії в Парижі. Ця дискусійна тема, якій має розібратись суд, є ширші наслідки, які зачіпають стосунки між членами парламенту та державними службовцями високого рангу щодо законного контролю над коштами. У нас немає звички просто витрачати державні гроші, як нам заманеться. Допитати Жана Марі Лепена було непросто. Довгий час його захищав депутатський імунітет, і на виклики суддів він не з'являвся. Від партії «Національний фронт» працював у Європарламенті ще з 80-х років, а недоторканності його позбавили лише минулої весни. Французькі судді висунули 20 обвинувачень. Співучасникам у справі про розтрачені 7 мільйонів євро проходять як його дочка Марі Лепен, так і її чоловік та кілька інших членів партії. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».